Доброго ранку, любі глядачі, а точніше бадьорого. Уявляєте, нам позвонили сьогодні о 5:00 і сказали, що по вулиці Чапаєва знайшли глечик 15 століття. Експертні журналісти о 5:20 ми були на місці. І що ви думаєте? Оператор голодний, але глечика нема. А я оце думаю. Може, ми звернемось до справжніх спеціалістів? До археологів? Фахівець, справжній археолог Юрій Пуголовок посміявся з нас і сказав, що проводити самовільні розкопки заборонено законом. Та й вулиця Чапаєва не є цікавою. Максимум, що там можна знайти – льох купця 19 століття. Тому що Полтава та область мають набагато старші території для досліджень. За його словами, польовий сезон 2015 можна внести в актив полтавських археологів. На території області працювали 6 експедицій, в тому числі міжнародні. Юрій Пуголовок разом з колегами були на розкопках в селі Глинському, що в Зіньківському районі. Там вони працюють з 2009 року. Нас туди привів, будемо казати, випадок. Місцеве населення почало самовільно добувати пісок і руйнувало культурний шар цього поселення. І, в принципі, воно вже там дорилось, додобувало того піску, що почали навіть під дорогу підриватися. Ну і там, можливо, станеться колись неприємна річ. Але, от, в принципі, завдяки діям археологів і, в принципі, місцевої громади, то дещо вдалося припинити цей процес. От. Ну і коли ми приїхали на місце, то ми побачили в цих обривах піщаного цього кар'єру рештки на жовтому фоні, такі чорні плями заповнення об'єктів, купа кераміки, кісток. І, в принципі, це було 2009-2010 рік. От там от було одне спалене житло, і в ньому от просто на нас стирчав череп жінки. І, ну, це досить таке враження від цього, моторошне трохи було. От. Ну і, в принципі, то з того часу ми, будемо казати, обмежили дії цих здобувачів піску. От. І проводимо там такі, будемо казати, невеликі археологічні дослідження. Цього року вони дослідили 68 квадратних метрів площі та нарешті натрапили на рештки кузні. Також виявили господарський об'єкт середини 10-го століття, рештки 10 господарських ям і частину житла 14-го століття, яке теж загинуло у вогні. Знахідки перевершили всі очікування. До певної міри характерні для нашого регіону. Ну, в той же час і трапилось декілька таких от цікавих, виразних знахідок. В житлі от тому 14-го сторіччя виявлено фрагменти металевого дзеркала золотоординського, але ми, в принципі, це все просіювали, перетирали, але знайшли лише 3 фрагменти. Металеві рештки, які постраждали після пожежі, зберігають в розчині і їх потроху очищують від піску за допомогою зубних щіток. Юрій Пуголовок показав цвяхи, ніж, жіночі прикраси лунниці тощо. Це частина персня, щіточок, ну, як і в наших таких, от, ну, да, типу такого. От. Так, це ось литий гудзик і частина бубанця. Ось оцей гудзик, вони носились їх там. Вони литі, такі грибоподібні. От їх це, ну, будемо казати, хлопці-дружинники тягали. Ну, можливо, і інші верстви населення. Ну, в принципі, зараз вважаю, що це от дружинники з таким ходили. А ось і унікальна знахідка – фрагмент литовської гривні. За словами Юрія Пуголовка, в Україні їх знайшли не більше 100, а на території нашої області – вперше. І оце ж, власне, частина цієї гривні. Литовської, так? Да, литовської гривні. Так от вона рубана. І... Як розумієш, що це гривня? Це вже, ну, залізячка. Залізячка, да. Ну, це от теж по аналогіям. Я, в принципі, теж її не ідентифікував, оскільки перший раз в житті бачив, але от колеги, які стикалися з такими матеріалами, сказали, що дуже схоже. І, в принципі, вже і, будемо казати, старшим фахівцям ми показували, то вони кажуть, що дійсно це ця річ. Це, ну, дуже унікальна. Що там, ну, гіпотетично, що вона тут робила? Що вона тут робила? Ну, в
принципі, тут можемо знову звертатися до Глинська про те, що легенду про князів Глинських, що вони про вихідці з Золотої Орди, які врятували Вітовта після битви на Ворсклі. І Вітовт їм подарував частину земель от на Ворсклі і на Сулі. Це Глинськ на Сулі в Сумській області, Глинське в Полтавській області, це Зіньківське, і Полтаву. От, ну, така от існує родова легенда цього князівського роду Глинських. От, ну і от деякі вчені до цього скептично ставляться, деякі вчені підтримують цю ідею. Археолог каже, що вони дуже радіють посуду, особливо якщо він цілий. Цей горщик вони відкопали в 2010 році в Полтаві по провулку Першотравневому. Це горщик примітивно кружальній техніці виконаний. Він повторяє повністю форму ліпного горщика романської культури. От, але оця верхня частина, вона вже, от ми бачимо, що наслідує горщики, так би мовити, кераміку курганного типу давньоруського часу. От, і от сіверяни якось слідували за модою, чи якось так, ну їм дуже хотілося теж мати такий от посуд з таким манжетоподібним потовщенням. От вони приліпили це. Для ліпного горщика він, ну, це, ну, взагалі нонсенс, така штука. О, це, будемо казати, середина 10-го сторіччя, а можливо, навіть і ближче до 11-го сторіччя. Дослідники виявляють всередині різні залишки – від зерна до фрагментів металу. Ну і, звісно, етнографія може щось цьому надати, але це потрібно окремо сідати, міряти, тут сюди заливати, засипати, там розміри це всі. І, можливо, десь це етнографічні паралелі можна буде провести. Добре, пане Юрію, ми вам дуже вдячні. Ви приділили нам багато уваги. Ми підемо, закопаємо вулицю Чапаєва назад. Так, так, це буде добре. Так, щиро вдячні вам. Бажаю вам гарного дня і побачимось.